Це одна із найбільших мереж супермаркетів у місті. І одноразові поліетиленові пакети тут одразу у кількох відділах. Та хліб і булки можна спакувати у папір, але покупці автоматично беруть поліетилен. Мені вперше попалося в очі, тому я взяла. Майже всі покупки робляться поспіхом. Прибіг, взяв і побіг далі. Мабуть, це більш звичка, ніж якщо в мене є вибір, але в мене око зразу на пластик чомусь. Така ж ситуація у відділі із фруктами. Одну хурму чи помело кладуть у пакет. Втім, кажуть, скористаються ним повторно. Зараз наразі в мене є перспектива на цей мішочок. Я просто його використовую як сміттєник, тобто сміттєвий пакет, який я не купляю, я їх використовую. А в мене вони якраз закінчилися. А зазвичай я дуже загідна. Ну, насправді це дуже погана ідея і зараз дуже погана ситуація з екологією. Однак трапляються покупці, які свідомо підходять до закупів. Сюди обов'язково положу, не буду покупати пластиковий пакет. Ну, я планую покупки, і коли вони потрібні, то завжди з собою. Лише на хлібобуличних виробах покупці за місяць виносять 15 тисяч кульків, тоді як паперових – лише до пів тисячі. Невдовзі у цій мережі споживачам на касі запропонують на вибір паперовий великий пакет, а згодом і текстильний. Я думаю, що ми обов'язково залучимо усі наші можливі ресурси інформаційні і просвітницьку діяльність певну теж проведемо. У нас є плакати, у нас є наше радіо, тобто ми можемо різноманітними шляхами інформувати покупця. В першу чергу все залежить від самого покупця. Альтернативою поліетилену можуть бути багаторазові тканинні торбинки чи восковані серветки, в які можна загорнути м'ясо, рибу і навіть канапку. Те ж саме можна купити і у власний контейнер. В Європі з 2015 року прийнята директива про обмеження використання пакетів. Якісь країни Європейського Союзу заборонили, наприклад, Франція, Італія, використання. Ну, йдеться про тонкі пакети до 50 мікрон товщиною. У міській раді пояснюють, боротьба з поліетиленом у супермаркетах – лише перший крок. Інший напрямок – це є магазини, чи інший напрямок – це є ринки. Тобто всюди, де ви доштовхуєтеся до купівлі, ми будемо пропонувати альтернативу. Пакети, які вже назбирались вдома, можна покласти у контейнер з пластиком або ж занести у приймальний пункт вторсировини. Але там кульки приймають не кольорові і тільки чисті. Ірина Панчишин, Юрій Котоус, Володимир Квятковський. Західнет новини. Thank you.